У державному підприємстві «Шепетівське лісове господарство» доглядають 30 плантацій новорічних ялинок. Їх створюють на землях, непридатних для лісорозведення. Скажімо, як ця 3-гектарна ялинкова плантація у 40-му кварталі Кам'янківського лісництва під лінією електропередач, що простяглася у напрямку Шепетівка – Хмельницька атомна електростанція. Минулому році ми продали 3200 ялинок, десь на суму біля 100 тисяч гривень. Звичайно, це також наш дохід, який в першу чергу буде використовуватися для наших працівників на виплату заробітної плати і так далі. Як правило, торговельні майданчики, де можна придбати ялинку, лісівники облаштовують у зонах відпочинку. Одна з таких рекреаційних зон, що має назву Дубки, вже давно збирає чимало відпочивальників, бо розташована у мальовничій місцевості, серед високих сосен, поруч з автотрансою, у Кам'янківському лісництві Шепетівського держлісгоспу. В усіх лісгоспах області створено рейдові бригади, які не лише охороняють ліс від браконьєрів, але й перевіряють, чи правильно оформлено документи покупця новорічної ялинки, чи є на них бірки, які використовують для електронного обліку цих дерев. В Шепетівському лісгоспі налагоджена робота по охороні лісу від різних лісопорушників, як по охороні хвойних молодняків перед новорічний період, так і охорона від браконьєрів, якщо вони такі є, і також лісопорушники, які здійснюють самовільні рубки, або захаращують ліс побутовими відходами, чи здійснюють, наприклад, порушення правил пожежної безпеки. Так, в цьому році в Шепетівському лісгоспі працює постійно діючих 2 рейдових бригади, які забезпечені автомобільним транспортом, укомплектовані переносними радіостанціями. На машинах стоять мобільні радіостанції. Також є 8 переговорних пристроїв, які використовуються під час патрулювання в лісі. Ще з позаминулого року на території всієї України введено спецоблік ялинок. Застосовуючи спеціальні електронні технології, на кожну зрублену ялинку чіпляють бірочку, яка має свій електронний номер, котрий занесено в єдиний для всієї України електронний реєстр. За цим номером можна визначити, де саме виростили ялинку. До новорічного дерева також додаються супроводжувальні документи, щоб його можна було транспортувати до місця реалізації, проконтролювати кожну ялинку від плантації до споживача. Така система сприяє кращому обліку ялинок, зрубаних у держлісгоспах. В цьому році у нас на плантаціях є їх біля 150 тисяч. Якщо порівнювати з цифрою, яку ми реалізували, це набагато більше. Але таких стандартних сьогодні, щоб реалізувати, у нас є 36 тисяч. Ну, будемо сказати, біля 40 тисяч. Якщо буде спрос на всі, будемо заготовляти всі. Якщо не буде спросу, ми їх рубати не будемо, а використаємо їх в наступному році чи в подальшому. Можливо, тим, хто не бачив, як садять і доглядають ліс, праця лісівників здається простою і необтяжливою. Проте це далеко не так. Лісівнича наука, яка сягає в глибину віків, дуже поважна галузь людських знань. А праця лісівників не лише нелегка, а часом і виснажлива, потребує неабияких знань. Тож пам'ятаємо про це і в передноворічні дні, та поважаємо роботу тих, хто створює і оберігає зелене намисте нашої планети.